Чи вчили про таку любов у школі? Чи писали у книжках? Чи малювали на полотнах? Незвичайні слова. Таке найменування книги, яку написали 12 авторів. Учителька Угринівського ліцею Ірина Садула разом зі своїми учнями 8-9 класів вмістила у збірку статті, вірші, есеї та навіть казки. Найперше, особисто для мене, це є книга, як я написала в анотації і написала сьогодні на нашій дошці, це є книга про любов і втрати. Чому про любов? Тому що тут дуже багато про любов до батьківщини, про любов до батьків, про любов до слова, про любов до вчителя, але тут також є багато про втрати різні. Тому вона така десь переплетена з болем і радістю водночас. Написанням творів школярі займалися, ще перебуваючи у молодших класах. Ліцеїсти кажуть, такі тексти пробуджують любов та пошану до української мови і рідної батьківщини загалом. Думаю, що я можу з неї взяти гарні цитати всіх учнів, вірші і описи когось. Загалом я писала все про життя. Все на основі реальних подій, але ось моїм завданням було так, аби читач, коли це читав, він відчував якісь емоції, хотів пережити ось те саме, що переживала я. Так само я туди вписувала різних людей, але не у формі чогось живого, а у формі якихось почуттів. Труднощі виникали однозначно, але я завжди захоплювалася тим, як Ірина Володимирівна Ірина Володимирівна нам допомагала знайти мотивацію писати далі. За кожним написаним твором – творча праця та перший публіцистичний досвід юного автора. Окрім текстів, у незвичайних словах широко використані світлини та відеоматеріали, які можна переглянути за QR-кодами. Учительська спільнота пишається творчими здобутками своїх вихованців. Оце спрямування, про яке сьогодні навіть говорить держава в цей складний час, це робота з творчою молоддю, це для нас є важливим, тому що діти вчаться не просто висловлювати свої думки, але навіть з презентації, з тих творів, хто прочитає, буде розуміти, що це проходить через серце кожної дитини, і вона намагається донести зміст того, що вона би хотіла передати. Тираж збірки «Незвичайні слова» – 60 примірників. В Угринівському ліцеї у перспективі планують видати друком ще одну подібну книгу. Уляна Никулюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.